Андрія справляли наші батьки і бабусі, бабусі, прабабусі, і ще наші прабабусі справляли Андрія. Отже, ходили дівчата на вечорниці, а прияли нитки, а з тих ниток робили полотна. От бачите, ходила дівчина на вечорничка, треба було таких перчин з три напрясти курчинки, щоб було 5-6 пасмів, а кожне пасмо мало 24 нитки, а їх мотали на мітки, а міток був 20 пасмів. І уявіть собі, гляньте, от які нитки суворі виходять з цього. Виходить суворі нитки, а які з цього вироби, бачите, з бабусиної скрині. От я вам зараз розкажу, яка була, що бабуся мала мати в цій скрині. Гляньте, скільки дівчина повинна була нап'ясти, щоб оце все було в її скрині. І спідниця теж, і спідниця, і пошивка, і сорочка, і хустка, і обрус, і верета. Уявіть собі, а вері треба було мати не 2-3, гляньте, які біли. Як робили? Оце нап'яли, понесли до ткача, ткач відкупив одно, і воно було таке суворе, як це. Тоді полотна зулили. А як зулили, діти? Я вам розкажу. Значить, це була зілниця, це була діжка на трьох ногах. Всередині був видисаний такий чіп. Отже, що робили? Зулили це полотно, сипали гречану пологу, а тоді гречану солому, а тоді попіл і ляли туди укропи. І так через ніч оця вода скапувала, зулили, тоді прали прониками, а літом білили. Треба було за день, як гарна погода, 10 раз оце полотно намочити, щоб воно висохло на сонці і знову. І тоді бачите, дівчата, як виходили, яке гарне, чудесне біле полотно. Оце все було біле на сонці. Оце гляньте, яка бабусина скриня. Прияли вони десь до половини лютого. А вже в лютому, коли був день більший, тоді вони вишивали оці прекрасні сорочки. Так гляньте, що ваші, це моя бабуся, а ваші вже прапрабабусі, як вони працювали. Тоді, ну що ж треба було зробити? Треба ж було це вже якось стільки труду вклали, стільки праці на цих кожний вечір вечорниця. Тоді на Андрея вони зберігали народну традицію і ворожили. А в цих, яка була отака цікава ворожба? Значить, кожна дівчина пішла до потока, там у нас через нас і село, тут є два потоки, пішли до потока, вечором вже вода була чиста, клякли на кладку, були жаломки, кладка, і набрали ротом води. Тоді прийшли додому, замісили такий галайбушок у вигляді оріха волоського, замісили галайбушок і спекли. Отже ж наклали ці галайбушки на стрілець. А стрілець чи куди? Тоді закликали пса, котрий пес хватив цей галайбушок. Оце та найскоріше вийшла заміж. І тоді навіть склалася, ну, значить, він наївся, коли там було 5 дівчат, 6, оскільки йому попало галайбушків. І виникла така народне прислів'я, як комусь щось добре каже, от йому повезло, як псове на Андрея. Розуміли? Ще що робили? Ще смалюшки палили. Оце брали оце клаки, так, дівчата, у своїх кожелів і крутили отакі смалюшки. Кожна дівчина крутила таких два смалюшки, значить, і називала. То він, то вона. Його і називала свого милого. Палили їх, як вони голову, як і коли голосами одне до одного, значить, ці люби милий. А якщо відчинилися, значить, ці зрадить милий. От такі в нас були ворожіння, дівчата. А тут я вам якраз розказала, а ще, що Андрея чекали всі, і діти, і дорослі. Що було традиційно в нашому селі? Традиційно була були паляниці з маком, то була така вечеря на Андрія. Всі були дуже раді, от що будуть паляниці з маком на вечерю. Це так, як на різдвяні свята, хоча це є традиційна страва. Так, паляниці з маком – це також наша традиційна страва. От я і таких паляниць сьогодні напекла, і зараз буду гущати. Будь ласка, гущайтеся, до нашого цього. Так, попробуйте смачних паляниць, так? Так, діти, беріть, то дуже вам цікаво, так? Всі, хто хочете, беріть паляниці з маком. Хлопчики, паляниці з маком, діти, беріть. А можна зараз, Доля? Ви пущаєтеся, а наші дівчата йдуть набирати ротом води і будуть галайбушки. Так, так, я два швиденько, дівчата, беріть паляниці. Thank you.
сподівайтеся. От традиційні поляниці з маком. Беріть. Так. От зайчиця поляниці з маком. Кулінарі. Як спробуємо. Йдемо далі, ми йдемо кудині на усі. Так, прошу бути. Дякую.
дякую. Наш тимилки. Комунальний гурток. Зоряна, ой, де ти варенька? Ірка. Де ти варенька? Знімають вас, якраз і співали. Ми хочемо подякувати нашим учасникам краєзнавчого гуртка, тому що дійсно вони багато працювали. Можливо, не все нам так гарно вдалося, як ми хотіли. Але всі дуже старалися, і костюми підбирали собі, і колядували гарно на репетиціях. Молодці! Ми хочемо всіх гарно похвалити, побажати всім міцного здоров'я, привітати їх із завтрашнім святом. Можливо, і тут є серед глядачів Андрій, так? Серед нас так само є, ми вже вітали. Побажати всім міцного здоров'я, всього найкращого, щоб цей наступний рік, який вже є в дорозі, для нас був кращим, ніж той, який минає, а ми всі на це надіємося. І ще просимо вас всіх до гарної коляди. Нова радість стала. За колядою вищі радість. Я перепрошую, я додам ще за кулінарний гурток. Я думаю, він зовсім не менше потрудився. Результати також ви бачили і посмакували. Нова радість стала. Земля, мої земля, нині тож
Святий вечір, добрий вечір, до вас прийшов люди. Зоря в небі освітила і світити буде. Не згасити вже нікому її ясність щиру. Народилось дитя Боже для спасіння миру. Розігнало тьму духовну у кожній людині. Цар найвищий землі неба сяє у яскині. Тішмось разом, колядуймо, що Бог нас не кинув, що послав нам дім науки Пресвятого Сина. Ми пасли овечки у полі, раптом ясність хтось розлив. Ми попадали додому, бо то було диво з див. Серед зір зоря горіла, ніби ватра в небесах. І до Божого дитя ти нам показувала шлях. Тільки той, хто серцем чистий, право мав іти туди, де на сіні устаєнці цар родився молодий. Проходили полями, степами, і вела нас небесна зоря, і розходилось все перед нами, гори, ріки, великі моря. Не могло нас ніщо повернути, бо нас ангел дорогою довів. Ми не зможемо ніколи забути тих щасливих і радісних днів. Знайте, люди, як йдете в дорогу, не забудьте молитву свою. Я тобі, всемогутньому Богу, свою долю тепер віддаю. А дитятко розквітло, як ружа, і до нас посміхнувся цей цвіт. Велика з небес ласка Божа опромінила наш цілий світ. Ішли ми довго до Месії, через гори і ліси. Як прийшли, замилувались від безмежної краси. Ця малесенька стаєнка в щирій святості своїй сто раз стала ще гарніша і світліша, ніж покій. І ангели слугували для прекрасного царя, в небі хори заспівали, заіскрилася зоря, усміхнулося привітно нам божественне дитя, і нас всіх благословило на добро і на життя. Зібралась нас громадка невелика, проте діяння наше покоління ми пройшли. Жінки, що для держави мудрість яснолику, явили кожна у свої віки. Тут Роксолана є, який скорився турецький схід із подивом вельмож. І їй відрадно, що Божий син зродився, його прихід прославить і вона також. Княгиня Ольга родом із полян, зерно Христового зрунила слова на предковічних тернах слов'ян, і вічною залишилася ця основа. Та з-поміж нас особа є одна, її в країни доля усіх докупи нас звела. Її майбутнє вий Ісуса зірка провідна, життя своє їй кожна віддала. Стаю я нині тяжко і болюче, скидаю з пліч свій споконвічний гніт, що стільки літ, неначе дріт колючий, оплутував красу мою і світ. Знущались довго наді мною, як хотіли, дітей вбивали, гнали до ярма, рабами нас зробити захотіли, за правду, за чесність лиш тюрма. В ціні були брехня і лицемірство, хто совісти не мав, той був і пан. Хвалили не за добро, хвалили за злодійство, за бруд, жорстокість, злобу й обман. Тепер я, ваша мати Україна, звертаюся до всіх своїх дітей з ім'ям святим народженого сина. Коріння вирвіть злобу із грудей і поклонімся сяйву неземному. З Різдвом Христовим, мир усьому дому. Не бійся, мамо, вмерли ще не всі. Сердець тепло ми віддамо для тебе. Зігрійся ти у молодій красі, очистися, мов той прекрасний лебідь. Сьогодні ми прийшли у Вифлеєм Ісусикові низько поклонитись. Ми вже не ті, бо ми з колін стаєм нещасні, але вірні твої діти. І нам дитятко сили надає, учить нас жити в вірі та надії, любити Бога, шанувати своє. Хай збудуться слова його святії. Не дамо ми нашу матір у біду втягнути знову, бо невже ще мало крові довелось нам проливати? Станьмо краще на коліна, помолімся разом в хаті, а то є найбільша сила, вже якої не здолати. Тож гори, святе
я вільна, нездоланна, і про мене лине слава по землі усій моїй. Навіть там, в сумних палатах, і неволі, як той птах, що від жалю гірко плаче, я молилась до Христа. І народжена дитина надавала мені сил. Снилась мила Україна, снився синій небосхил. Слава Богу, наші жертви не пропали без сліду. Я вітаю Україну, свою матір молоду, і молю Ісуса щиро, щоб її благословив, вдарував добра і миру, щоб весь світ її любив. О, люди мій, знедолений такий, стою сьогодні вперше з вами, бо досі час був гіркий і сумний, і я не раз вмивалася сльозами, спинилася над прірвою, стою, дасть Бог, що я тепер вже не загину. Ісусику, народжений для нас, спаси мене ти, бідну Україну. Дай сили знову стати із колін і заквітчати голову барвінком. Спасителю народжений, повір, що у неволі жити дуже гірко. Подбала я про вас, щоб було все, лани родючі і сади квітучі, ліси і гори дивної краси, і небеса прекрасні і співучі. Тож пробудіться ті, хто ще не встав, подайте руку матері в країні, бо Бог небесний щастя вам послав і довгожданну волю в цій хвилині. А ось і я, що не чекали? Лиш трохи заварилась я, пішли без мене, ще й співали. Не до вподоби, відку вам персона вже моя. Тут язики плещу, що лиш слово селю кожну я приношу, і близько не живе в мені воно. І скоса не глядіть на мене, прошу. А нагадаю вам, самі глядіть, чи віщування справдиться з маглявки. Лиш ручку за старання ви мені позолотіть, і киньте шинку в торбу біля лавки. Прошу вашу ручку. Вам, пані матко, мудрість ваша в пригоді стане. Вам і внукам, і дітям всім. Хоч милосердні ви, женіть із хати заздрість. Пишаєтесь, я бачу, родом всім своїм. Прошу вашу ручку. А пану цьому із хитрющим оком удача і престиж буде, бо без цього нікуди. А коло жінки в роті цьому стоком боком ще скористає любощів настояні меди. Ідеями кишать думки, ось-ось фантазії потік бурхливий лине. Енергію стіни сповнені від вас аж по самі кутки. Завзятість гори перекине. Прошу. Ця пані розцвіте пишніш. Забуде про точинку і про кольці в боці. Ніхто не чує. У цьому році веселіш у колі друзів себе відчує. Прошу вашу ручку. Чекає юнака випробування шлях, яким гартується мужчина, та гідний подив орлиний змах крил задумів і дій щоднини. А вашу ручку прошу. Юнці тій, гаданнячко моє либонь і не потрібне, та піду на ризик. Так молодості джерело іскристо б'є, що й око не зашкодить їй зависти. Душі бентежної, вимука й насолода, і не посіє краще вас ніхто шал творчості неспокій. Де труд, там відповідна й нагорода, та краще вдома хай лунають часто ваші кроки. Та будеш, бо вгамуйся ти хочеш, дала фантазії ти волю. Та йду вже йду, на пам'ять вузлик всім, до кого ще мене мої моторні ніжки не донесли.
бадьорість духу, всяку смуту прожене і збереже душі прекрасні весни. Скажи, землиця наша дорога, які ж боліки на оті проблеми? Якщо не зникла до життя жага, тоді, напевно, ми в собі знайдемо. Я, ваша віра, згублена не раз, хоч, може, і знущались наді мною, та я жива, з любов'ю йду до вас, і моє серце сяє добротою. Бо хто згубив мене в нелегкі дні та хоче знову віднайти дорогу, нехай відкине всі діла свої земні і щиро, щиро помолиться Богу. Нехай поможе тому, хто в біді, і щастю ближнього всміхнеться радо, і я прийду, повернуся тоді, і дам у кожнім випадку пораду. Не втрать мене, без мене бідний ти, твоє життя суцільна буде мука. Живіть, любіться, як брати, виконуйте Ісусову науку. Скільки живемо люди на землі, завжди надію маємо на Бога, що в доброті пройдуть всі наші дні, і буде в нас щасливою дорога. Поки надія в серці не згаса, доти живемо людями на світі і просимо смиренно небеса, щоб надію залишили дітям, щоб вони через багато літ теж славили Ісусика Малого і обминули світ спокус і бід, вітаючи народженого Бога. Я, ваша любов, без мене немає спокою, коли між людьми ворожнеча, ненависть і гріх, страждає Ісус, бо до вас Він йшов з добротою. На землю приніс лиш красу, милосердя і сміх. Прийшов Він на світ і найбільшу любов взяв з собою, як скарб найцінніший у свого святого Отця, і нині сіяє в таїнці зорею ясною. До щастя спасіння веде небайдужі серця. Мати наша, люба мене, ти усім була для мене, ти святим ім'ям Ісуса очищала свою душу. Мудреці несли між люди щире слово без облуди, що Син Божий є між нами, будували святі храми і шукали таї любові у Пресвітньому Христові. Він родився для спасіння, для добра і для терпіння. Через роки і віки вас вітаю, земляки, бо здійснилась наша мрія, волю освятив Месія. Помолімся, хай здійсниться наша віра і надія. Бог в таєнці народився, що всесвітом володіє. І пропадже зла личино, не муч матір Україну, йди за гори, океани, хай розтане дух поганий, бо де сила є пречиста, там тобі немає місця. Просим Бога за усіх, за господарів отих, що нас гарно так прийняли, де ми всі колядували, за добро, за єдність щиру, сяйві радості й миру, за врожай, за хліб, за волю, за спасіння і за долю, за земну всю родину і за славну Україну, за батьків, синів і дочок, щоб дзвеніли як цвіночок, щоб привела нас дорога до народженого Бога. Жийте в ласті і любові, будьте радісні, здорові. Ми вже йдемо у довгу путь і надіємось віднині, що в затишній цій хатині мир і щастя заживуть. Темненька нічка, чи мою полю зоря
Христу благословення всім з небес. Христос родився у Вифлеємі нині, здійснилось чудо більше всіх чудес. Прорізав ніч промінчик зорестяйний, осипав землю світлом назавжди. Він нині щиро вас усіх вітає і очищає з горя і біди. Ідіть тепер безстрашно у дорогу, любов'ю наповняйте цілий світ, бо вільні люди наймиліші Богу, а всім вам многих і щасливих літ. В путь дорогу вирушаймо, слава Богу, заспіваймо. Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому, Господеві нашему, поклін віддай. Гарно звеселили нашу оселю і всіх наших людей. Щиро дякую. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми рушками весь світ обнімає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає. Славіть Його! Ісусе Христе, наш маленький, що у яслах народився, зроби так, щоб вже нині весь світ Божий звеселився, весь світ Божий, любий Христе, і всі українські діти, щоб вони перестали бідувати і терпіти. Христос ся рождає. Славімо Його! Ми святкували свято Марії, святкували свято Степана. Я думаю, що між нами всіма є Марії, Степани. Ми бажаємо вам в цьому році всього найкращого і многає, благає літ вам. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, воззяє, воспасеніє, наших гостей, самого дорогого нашого гостя, по якому ми відтворили вертеп, поета Івана Пазина. Зичимо йому щастя, здоров'я, творчих злетів в новому році і бажаємо йому многая і благая літ. Звична сила слова підсилена ідеологією любові і перенесена такими чарівними, прегарними, проніжними жінками, бо мені деколи навіть тут хотілося бути султаном, а не поетом. І разом з тим, що справді оте слово, воно мусить розколупати в кожному серці і байдужість, і ненависть, і все те заради що прийшов перемогти Ісус Спаситель, оце народжене дитятко. Він тішиться сьогодні ось там на небі, він справді своїм всемилосердним серцем, всевидящим оком тут поряд з вами, чарівними, добрими, милими. Я щиро-щиро дякую вам за те, що ви справді взяли мої слова і так підсилили їх своєю вродою, своїми такими гарячими серцями, своєю безмежною якоюсь такою щирістю і любов'ю. Я дякую вам щиро. А тепер давайте всі разом гарно заколядуємо.
Бажаю їм всім много я ліга.
Давайте.